Багато несправедливості і на війні. Скажімо, довести, що поранення дістали в антитерористичній операції не просто. Герой нашої наступної розповіді потрапив в Біловайську біду, побував у полоні, потім йому пощастило потрапити в руки Червоного Хреста і звідти дістатися до українського госпіталю. Зараз хлопець намагається отримати довідку, що воював, і підтвердити свої поранення. І тут закручується довгий ланцюг бюрократії. Все це має підтвердити командир батальйону. Той каже, за довідкою мають звертатися медичні заклади, де лікують поранених. Не виключена і перевірка достовірності твоїх слів. Ну, словом, щоб довести, що ти воював і маєш право хоч на якусь компенсацію чи допомоги від держави, дуже непросто. Виходить, живий і добре. Ольга Симак спробувала збагнути, чому так відбувається. Подарочки від братів Славян. Пуля 5,45 і осколочок. Оце залізо витягли з його тіла. 35-річний Дмитро Шаповал дістав 4 поранення. 2 в ногу, інші – в грудну клітку та спину. Куля, каже, з автомату Калашникова. Від чого осколки, тільки здогадується. Та осколків там було море. Тобто вона могла бути від чого угодно. Тобто від борта, від машини, міномета. З початком АТО водій з Краматорська пішов на передову добровольцем. Зарахували до одного з підрозділів Збройних сил. Наприкінці серпня їхній батальйон рушив на допомогу нашим військам в Іловайську. Нужно помочь. Ну, нужно. Давайте поможем. Помогли. Ми туди, во-первых, не доїхали, як і остальні 3 роти, які там розстріляли. І розстріляли на одному місці. Повоювати як треба, каже Дмитро, не встиг. О 10-й ранку неподалік Старобешевого серед поля соняшників їхню колону розстріляла російська армія. З цих підстолбнухів встала піхота. І перекресним вогнем прямо на машинах нас почали розстрілювати. Разом з 4 пораненими товаришами Дмитро доповз до села. Місцеві сказали, краще відразу здатися, бо ввечері росіяни зачищатимуть усі хати. В полоні поранений він пробув 2 дні. На 3-й росіяни віддали їх Червоному Хресту. Спочатку опинився в Маріуполі, потім в Дніпропетровську і нарешті в Ірпінському військовому шпиталі. У медичній карті військово-лікарська комісія опише його травми, але з приписом – довідки від командиру батальйону не має. А отже, доказів того, що поранення, отримані в бою, не існує. Не можу дозвонитися, достучатися до свого командира батальйону, до свого ротного. Мені позвонили і сказали, що ну ти извини, для цього потрібна перевірка. Коли ця перевірка буде, неізвісно. Факти зателефонували командиру батальйону, де служить Дмитро. Комбат попросив не називати його прізвища і пояснив. За законом, довідки про поранення мають просити не бійці, а лікарні чи шпиталі, де їх лікують. Про те, що Дмитро Шаповал дзвонив до своєї військової частини протягом тижня, комбату невідомо. Якби цей запрос був, що командувати його, що юрист, ко мені би обов'язково прийшли би. Про безлад з отриманням медичних довідок в Мінобороні знають, але ліпшого вирішення проблеми поки не бачать. Солдат міг це поранення отримати і не в бою. У нас є моменти, як кажуть, самострілів і тому подібне. І він може попасти в госпіталь і сказати, що він отримав поранення, а на самом ділі все обстояло не так. Днями в Україні створили службу у справах інвалідів та ветеранів АТО. Державний орган визначатиме розміри матеріальної допомоги для таких, як Дмитро Шаповал. Це будуть разові компенсації та постійні грошові виплати, лікування, оздоровлення, протезування, ба навіть можливість отримання житла. Чи зможе солдат претендувати, бодай, на якусь допомогу без необхідної довідки? З лікарні його виписали і відправили додому. Чи клопотатимуть командири за свого бійця, Дмитро не певен. Наверное, не повезло мне, да? Получивши 4 ранения, остався живим. Може, вони посчитали, що для цього, ну, хватить мені цього, то есть, що я живий. Ольга Симак, Олексій Супільняк, «Факти», ICTV.